подивилися і засіли на, отримали, подивилися, як засідає штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, подивилися вірусологічну лабораторію. Вірусологічна лабораторія сьогодні готова робити до 500 тестів полімеразної ланцюгової реакції на добу. Тому, якщо буде така необхідність, вірусологічна лабораторія забезпечить все, що потрібно. Також додатково скажу, що перед моїм приїздом ми вночі провели спецоперацію. Ми забрали в одній з лікарень у хворих з пневмонією зразки і доставили їх не в цю вірусологічну лабораторію, а в іншу лабораторію, яка не знаходиться, знаходиться за межами території області. Результати, які ми отримали, підтверджують, що дослідження співпадають. Я поспілкувався з вірусологами і працівниками лабораторії. Мені чітко показали дві лабораторії, показали перспективний план розгорнення потужності навіть в цій лабораторії. Плюс спеціалісти чітко знають, де можна додатково посилювати і збільшувати кількість тестів. Тому це мене задовільнило. Питання в тому, зараз будемо дивитися інші алгоритми. Сьогодні, з чого ми розпочали, лабораторія готова до проведення 500 досліджень на добу, забезпечена повністю амплифікаторами, забезпечена розхідними матеріалами, забезпечена засобами індивідуального захисту. Працівники лабораторії отримали заробітну плату.